Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти лайфхаки та пасхалки в Melon Playground з TikTok. Ну що, поїхали! Давайте перевіримо цей лайфхак. Беремо шприц з безсмертя. І далі беремо шприц з вірусом. Далі ми беремо шприц з регеном. І перевіряємо, чи він не безсмертний. Вау, він уже не безсмертний. Тепер цей лайфхак перевірений. Тепер перевіримо цю пасхалку. Так. Немає. Давайте ще погортаємо. Чи нема? Ні, немає. Давайте вже до кінця догортаємо. Ні, його немає. Ну, значить, ця пасхалка не вірна. Беремо мелона і беремо пушку. Стріляємо. Далі ми беремо ті пулі і завертаємо до нашого мелона. І назад. Цей лайфхак вірний. Ищем тоннель и смотрит на верхушку справа. Так, тепер шукаємо той тунель. Тут немає. Значить, цей лайфхак не вірний. Ця пасхалка, вона робоча. Я знаю, я вам покажу. Якщо що, клавіатура помінялась місцями. І помінявся код. Ну, дивіться. Лабораторія, а там був, ну, космос. Ой, я кудись нажала. Ну, це робоче. Дякую, що подивилися моє відео. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. Всім до побачення!